Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Влітку цього року в Чернігові сталася біда. Сотні будинків в приватному секторі затопило. Вода піднялася до 2 метрів. Зруйнувало меблі, техніку, все майно. За одну ніч, вдумайтесь, за одну ніч люди втратили все. Олег Ляшко і наша команда були на місці біди. Люди благали про допомогу. 76-річна Ганна Степанівна з вулиці Декабристів лишила цього майна. Її разом з собакою вивозили на лоці одразу до лікарні. Вона в очікуванні рятувальників залізла на паркан і травмувала ноги. Вона самотня і поховала 2 синів та чоловіка. В середньому сума збитків 100 тисяч гривень на один будинок. Загальні збитки 57 мільйонів гривень, з них 31 мільйон приватного сектору. Уряд виділив лише 16 мільйонів і ті бюджетним установам. Ми вимагаємо від Кабміну компенсувати всю суму збитків і дати першочергово гроші людям. Прошу.